швацькою машинкою старанно працює Святослав. Хлопець народився з аутизмом. Він став першим учнем майстерні, який опанував швацьку справу. За рік він доклав руку до створення кількох сотень екоторбинок. Тільки-но зроблений останній шов, на турбинку наносять принт. Це вже робота 16-річного Константина. Малюнок від руки він створює фломастерами для текстилю. Фантазію художника ніхто не обмежує. Така от шутлива для екосумка для походу в супермаркет. Весела морква. Каже, це дуже відповідає назначенню. Нині підлітки створили вже кілька колекцій турбинок з оригінальними принтами. Впродовж кількох місяців роботи розкупили через соцмережі. Як нас узнають, да, такої реклами. Тобто, в основному сарафанне радіо. Тобто, хтось купив сумку, вау, там на Фейсбук показав, ой, я таку хочу. Тобто, ну, вот так от. Дуже багато, опять же, да, вот как Кості. Кості на рисунки дуже нравятся. Ми не робимо ненужні речі. Тобто, все, що ми робимо, это все востребовано. Працювати зі швацькою машинкою та тканиною дітей з аутизмом вчать переважно мами-волонтери. Торік вони вирішили створити швацьку майстерню. На гроші, зароблені від продажів екоторбинок, змогли орендувати приміщення. Нині це місце стало не лише гуртком за інтересами, а й осередком реабілітації. Они все хотят быть полезными, как и все мы. Какую-то пользу приносить, какую-то цель иметь в жизни и в сегодняшнем дне. Это очень важно. Иметь какую-то необходимость пойти куда-то, место, где тебя ждут, где ты можешь встретиться с друзьями и что-то сделать. Творчу майстерню назвали Кебета. Її відвідують понад два десятки дітей з ментальними розладами. В подальших планах волонтерів – створити навчальну квартиру для адаптації в побуті. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.